20 вересня в Україні набув чинності закон, який зобов'язує всі підприємства харчової галузі, у тому числі переробні, обов'язково запровадити ХАСП – систему безпеки харчової продукції. Що передбачає це нововведення та на що орієнтуватись споживачеві при купівлі продуктів, аби придбати якісний товар, дізнавались наші кореспонденти. ХАСП – система управління безпекою харчової продукції. Вона є обов'язковою для більшості цивілізованих країн світу. Її запровадження – один з кроків на шляху України до Євросоюзу. ХАСП почали запроваджувати в Україні і раніше. Новий закон зобов'язав працювати за цією системою всі підприємства, у тому числі і малі. Что представляет собой эта система? Система представляет очень простое направление деятельности. Это определение критических точек при производстве пищевых продуктов, контроль за ними и какими методами можно критические точки обойти или ликвидировать. Тобто ця система має запровадити контроль за якістю продукції на всіх етапах, кажуть фахівці. А відтак продукти харчування в Україні повинні стати більш якісними. Контроль за запровадженням цієї системи покладений на Держпродспоживслужбу. У випадку відсутності ХАСП на підприємстві передбачені чималі штрафи – від 18 до 250 тисяч гривень, залежно від форми власності. Фахівцями Харківстандартної метрології проводиться спільно з громадськими організаціями так звана споживча експертиза якості продуктів. Спеціалісти нашого підприємства вместе с представителями других громадских организаций отбирают продукцию в наших супермаркетах. То есть мы полностью моделируем как бы покупку нами, любым потребителям продукции. На нашем сайте мы выставляем те результаты наших испытаний с визуализацией той продукции, которая была испытана. Фахівці, які перевіряють якість різних продуктів, не перший рік радять споживачам, обираючи продукти, у першу чергу звертати увагу на упаковку. Вона має містити повну інформацію про те, ким та з чого вироблений продукт, мати інформацію про мову та терміни зберігання. Все ті реквізити маркировочні, які ми зараз перечислили, вони всі у добросовісних производителів повинні бути представлені в повному об'ємі, ніяким образом не вводити потребителя в заблуждення якими-то двусмисленими вираженнями. Наприклад, дуже часто производители недобросовісні випускають під видом масла і називають цей продукт «маслечко» або там як-то по-другому. На самом деле, це продукт може бути либо спред, либо продукт, содержащий інші растительні масла, які не допускаються, жири не допускаються в производстві традиційного молочного продукту масла. Якщо назва продукту викликає сумніви або відсутні якісь реквізити, краще від нього відмовитись. Також краще не купувати продукт, цілісність упаковки якого порушена. Крім того, нечітко видна дата виробництва чи кінцевий термін споживання. Фахівці нагадують, за виробництво неякісної продукції передбачена адміністративна відповідальність. Вона залежить від виду порушення. І це можуть бути як штрафні санкції, так і відклик продукції, якщо порушення пов'язане з безпекою продукту. Ірина Драгусова, Іван Сіріков, вечірні новини.